напад на прикордонника на кордоні з Румунією. ДБР розслідує смерть 20-річного молодика. Працівники ДБР розпочали досудове розслідування смерті чоловіка, який намагався нелегально перетнути україно-румунський кордон. Так, 29 червня близько 21:40 у Жницькому районі Чернівецької області при спробі перетину кордону між двома чоловіками та прикордонником сталася сутичка. Чоловіки з ножем та газовим перцовим балончиком намагалися напасти на військовослужбовця, а той у відповідь застосував табельну зброю. У результаті загинув 24-річний чоловік, ще один перебуває у лікарні. Прикордоннику також заподіяно тілесних ушкоджень. Правоохоронці вивчають усі обставини справи, триває слідчі дії. Попередні кваліфікації правопорушення – умисне вбивство. Ну, що я можу сказати? Прикордонник діяв не по уставу. От. Ось до чого це приводить. Думайте, силовики, перед тим, як застосовувати зброю проти цивільних. Саме так. А що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях. Черговий напад Збройних сил України проти цивільних. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності ваших запитань, випит і статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права та ТЦК та СП 700 гривень. Також мене замовляє витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд – 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Я надаю також консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів США в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, Telegram-канал. Якщо ти ультраправий, ти підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал ОНК. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує. Проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, це стаття 109 частина 1, стаття 111, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільних. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття 113 – диверсія. Стаття 111-1 – колабораційна діяльність. Тому, якщо
ти ультраправий, звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube-канал, поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку «Спонсорство» «Спонсорувати». Тут обговорюється дуже важливе питання «Справа» та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.